Ну, справа в тому, що ми прекрасно розуміємо, що держава поставила на розтяжку народ країни тим, що держава вклала за 2 роки мільярди грошей в те, щоб знайти альтернативні джерела. Тільки Ахметов, який володіє 85% теплової генерації, доставляє антрацит з своїх шахт на непідконтрольній Україні території. Тільки Ахметов сьогодні на Зуївську станцію на непідконтрольній території поставляє з Павлоград вугілля, газовий уголь. Тобто сьогодні монополія Ахметова торгувати вугіллям туди і сюди. І це під покровом держави. Тільки Ахметов може на Копанках купляти за 600 гривень, а за 1700 зацінювати і ухилятися від податків на території України. І тільки при Ахметові, можливо, воду... Юрій, ну ви з таким гнівом це говорите, що я хочу повторити вопрос. Почему тоді депутатів від радикальної партії ми не бачимо? Ми сьогодні, наприклад, засідали на фракції, да, і прийняли рішення, що нам треба поставити питання, якщо до літа, і це є питання оцеї дискусії з мітингувальниками, якщо до літа Ахметов не переведе на альтернативні джерела постачання, РНБО не повинно приймати якісь непонятні рішення про надзвичайний стан, а повинні прийняти рішення про націоналізацію теплової генерації, і щоб народ України настоїв, секундочку, щоб наступного року народ України не стояв на розтяжці. Буде заробляти бізнес Ахметова чи не буде заробляти? Є незалежність чи нема незалежності? Тому це мали прийняти давним-давно. Інше питання, що сьогодні ці мітингувальники, вони сковернули цю історію. До речі, я вам розкажу, що традиційно в Словакії компанія Metal Steel, яка належить американській компанії, поставляла завжди із Донбаса антрацит. Вона не перестала поставляти. І в мене лише питання, як воно добирається з Донбаса через територію України, аж в Словакію на сьогоднішній день. Що посол США сьогодні виступив з такою заявою, що як же ж там на Донбасі закривають і чому ж це він виступив? Да, він захищає американський бізнес. Вибачте, наші би посли так захищали нас. Тому питання тільки в одному. Або ми розуміємо, що в нас є ворог, і ми економіку перелаштовуємо, щоб, але в літній період, щоб не страждала економіка, або, вибачте, такі підприємства треба націоналізувати. Тому що дійсно я в одному лише згоден з усіма. Не питання до енергетичної системи. Енергетики правильно кажуть, ми живемо при вільних відключеннях вже 25 років, і ми знаємо, як з цього виходити. Нема проблеми. А от якщо відключити від тепла міста мільйонники, Харків, Суми, Дарницю, ну, так, Маріуполь...